Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Одного разу радилися фарисеї, як би зловити Ісуса на слові, і посилають. І вислали до нього своїх учнів разом з іродіянами. «Учителю, – кажуть вони, – ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок чи ні?» Ісус, знаючи їхнє лукавство, озвався: «Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податковий гріш». Ті принесли йому динарій. Він спитав її: «Чий це образ і напис?» Відповідають йому: «Кесарю». Тоді він до них каже: «Віддайте кесареві те, що є кесареве, а Богові – Боже». Почувши це, вони здивувалися і лишили його, і відійшли. Ось вчора ми розпочали новий церковний рік, слухаючи слова Ісуса Христа в Назареті, в синагозі. Там ще раз розпізнали і визнали його нашим учителем. Сьогодні ж приходимо разом і неначе запитуємо через слова Євангелія від Матея, яким має бути наш рік, в чому полягає наша мудрість бути християнами. Зрештою, кожного дня, слухаючи літургію, слухаючи Слово Боже, ми чуємо це слово «премудрість», тобто це найвища мудрість. В чому полягає мудрість учня Ісуса Христа? Якої саме дороги мудрості вчить Ісус? Бо варто собі сказати, що мудрість – це є певний шлях іти за Ісусом. Отже, чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як фарисеї разом з іродіянами радяться, тому що дивляться злим, лихим оком, лицемірним оком і серцем на Ісуса. Отже, посилають учнів не для того, щоб чогось навчитися від нього, але для того, щоб його спіймати на чомусь і могти йому щось закинути. Отже, в цьому випадку йдеться про те, щоб закинути йому бунт проти політичної влади, і також небажання якогось мирного шукання шляхів співжиття. Тому що фарисеї були ті, які шукали якоїсь такої дороги, посередньої дороги між практикуванням юдаїзму, чистотою практикування юдаїзму, але також і компромісами з владою римлян. І отже, цікаво є, що сьогодні, приходячи до Ісуса, разом з ними ми також запитуємо: «Господи, а якою дорогою, яким має бути для нас цей рік? Чого мали б ми в цьому році церковного життя, крокування за Тобою, навчитися?» І відповідь Ісуса є проста. Мудрість християнина полягає в вмінні відрізнити те, що є Боже, і віддати Богові, вміти розпізнати те, що є Боже, щодо природи, щодо порядку, який існує в природі, щодо порядку, який існує у подружньому житті, у відносинах, і шукати також того, що є людське, те, що встановила людина, тобто те, що може змінюватися, вміти розрізнити те, що є Боже, тобто незмінне, вічне, установлене ним, а те, що є людське, і те, що можемо змінювати, і те, що можемо коригувати. Господи Ісусе, Ти є мудрістю Отця. Дай нам також такої самої мудрості, щоб ми вміли розпізнати те, що є Боже, і Його шукати і любити, а те, що є людське, людські звичаї, виправляти, коригувати і вносити туди світло Твоєї Божої любові і прощення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.